На цих кадрах Белкер, завантажений українським збіжжям, відчалює з порту Чорноморська. Разом з ним ще два суховантажі. Везуть 57 тонн української кукурудзи до Туреччини, Британії, Ірландії. Цей караван – перші ластівки втілення стамбульських зернових домовленостей про розблокування експорту українського збіжжя. На нього Мінінфраструктури покладає великі надії. Планують вийти на понад 100 суден на місяць. Із портів Великої Одеси вирушив перший караван суден з українським збіжжям. Розраховуємо, що безпекові гарантії наших партнерів з ООН та Туреччини будуть працювати і надалі, а експорт продовольства з наших портів стане стабільним та прогнозованим для всіх учасників ринку. Цю новину привітав президент України Володимир Зеленський. Бачить у цьому шанс запобігти продовольчій кризі у світі. І головним завданням називає нарощування експорту української сільгосппродукції за підтримки партнерів, гарантів безпеки зернової ініціативи. Чим більше нашого зерна буде на світовому ринку, тим меншим буде врожай політичного хаосу в країнах, передусім Африки і Азії. Але не тільки там. Маємо пам'ятати, що цьогоріч в Європі значно більше попит на імпортне продовольство, ніж передбачалося. Європейський врожай менше через спеку. А от український врожай зернових та олійних, скоріш за все, відповідатиме прогнозам. Тим часом в українському уряді будують амбітні плани. У разі дотримання з боку Росії Стамбульської зернової угоди – поширити її дії на експорт металу. Такими думками з Financial Times поділився заступник міністра економіки Тарас Качка. Ця угода може слугувати зразком для подальших домовленостей. Ця угода про логістику, про рух суден через Чорне море. Яка різниця між зерном і залізною рудою? На це хутко зреагували у Кремлі і одразу стали вимагати послаблення західних санкцій. Тих самих, що за офіційною риторикою Москви не шкодять, а навпаки зміцнюють російську економіку. В будь-якому випадку, тут потрібно розуміти, що рішення таких питань невозможно без ув'язки, без прямої ув'язки з тими обмеженнями, які діють в відношенні наших виробників, в даному випадку виробників металу. При цьому на Банковій вважають, що Кремль шукатиме нагоди зірвати домовленості. Такої думки радник президента Михайло Подоляк. Тим часом росіяни продовжують нищити врожай на українських полях та агропромислову інфраструктуру. Напередодні окупанти поцілили у зерносховище у Запорізькій області. Руїни елеватору поховали під собою 365 тонн насіння соняшника. Зруйновано було найбільший склад площадю 3000 квадратів. Тут загинула культура соняху, яку ми мали на зберіганні. Та попри все, українські аграрії, незважаючи на обстріли та пожежі, продовжують збирати врожай з полів. Адже розуміють, цьогоріч їхня праця і хліб дорогі і важливі, як ніколи. Зібрати ж, за урядовими підрахунками, зернових та олійних розраховують 65 мільйонів тонн. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».